Хай воно й погано вродило, ну ж таке вродило. В Умані на складах усе тріщить, бо там такі великі ж ті сховища, а люди з голоду здихають. Де йшло, там упало. Ну, тоді боялись говорити голосно. Навіть брат брата боявся. Угнітали народ. А нащо це мучити людей? Получати нема що. Ну, а де ти його що візьмеш? Хто міг, куди тікав? А то всі сиділи мовча. Я знаю, що десь було поле, і я заснула, мене мама покинула, побігла додому, а я плакала, що кричала, боялась, що сама вийшла в поле, куди глянь поле. То десь було поле, а ті забрали всіх. Коняка була, то її, як тоді в колгоспі, то забрали. Були і корову забрали, але тоді корови віддали. Бо все забрали, все. Я ж кажу, що як він в торбинці шукає того зерна і в горшках шукає, то як же ж, де ж та людина візьме що? Були в мене замкані, то активісти ходили, провіряли, що у нас в хаті є. Тата й мами нема, вони на роботі. А ми ж самі прийшли, витягнув з печі те горня, подивились, нічого нема, тільки кропива. Одного разу, де в нас то було жита, я не знаю скільки, на печі вистелили, і нас усіх трьох положили, ми на край головами, і ті активісти зайшли, і нам сказали, що не ворушиться, ні одне. Діти слабі, всі троє, ми лежимо слабі, бо як ворушнеся, то те жито зашелепає. Значить, ті активісти вийшли, все, ми вилізли. Що були до партії тулилися, вони ж активісти, то вони розкуркулювали людей, забирали все. Ну, в нас коморі поставили, з тих хатів валили, і коморі поставили, свинарник зробили з тих хатів. У нас як то в селі піч, а тут є, кончається піч, і така наче ковбічка. Тоді забили доски, замастили білою глиною і туди всипали зерно. А коли брали, не пам'ятаю. То ховали і закопували, то ті активісти шукають, де гній, отак коло гною. Бачу, що розгарбано, значить, вони подивились. Тут скрізь вони ходили, то якісь комсомолки ходили, ганчірки збирали, то якісь п'ятисотниці, туалети чистили, ходили. Ми сиділи в хаті, замканий, то тато на обід, він кузнець був, прийде на обід, нам насипить того кропиви. Ми поїли, їли ми що? Кропива, як наспіла. Голод 2 роки підряд був. Щоб год, то було б легше, а так дуже було важко. То в нас ця корова була, то там яке масло збирали, то все носили в Умань. Там продавали, і там купили крупи 100 грам чи що. І тоді та кропива, я її ще пам'ятаю в роті. Як я її не хотіла їсти, і треба ж їсти, бо крупинка де-не-де з кукурузи була, там, а вона шалепає. То як тепер згадають, то ой, кропиву, там листя, кульбаби їсти. Я недовольна. Кажу, я так наїла, що мені вистачає тої кропиви. Ну, вже як поспіла, як вже розвилися вишні,
то ми то листя рвали і глею то з вишні дерли. І ліпили вареники з того листя. Їли цвіт, і оці бруньки, які попадались, з вишні вони не кисли, бо слива то та ще й кисла. Але все їли підряд, хто що де побачив. Десь колись тато десь достав, де не знаю, бураків. Тільки не оцих рябих червоних, а жовті, кормові. Зварили, ми всі їмо. О, каже, їдять діти, значить виживемо. Ми поїли раз, другий день. Воно противне, воно бурак кормовий, запах має кормового бурака, бо цей простий, цей добрий, він пахне. А кормовий то тільки скотині, але ж ми раділи й тим. А була в нас ще баба жива Марина, татова мама. Та й каже, баб, дайте хліба. Баба під стіл упав. Ми шукаємо той хліб, а його ніде немає. Тоді баба десь на роботу ходила, десь на свинарник. Бо тут у неї спідниця, і тут пришита така кишеня, казали. І вона туди маку ховала. І тоді прийде і по жменці нам усім. Дала всім трьом. І все, як бече, що ж тої жменьки. Як ножор намолоти, одне на вулиці стоїть, щоб ніхто, хто буде йти, щоб не почув, а внизу там ножор намелиш. Ні, бити могли побити. Щось там було, то тато десь їздив. А куди він їздив? Десь проміняв на щось. Якісь черевики, мамине намисто, хустка, ну там таке, що було. То те все тоді поміняли, а що вони наміняли, то я не знаю. Була корова, як настав вже голод, то корова у хаті з нами разом була, коло столу в'язана. Бо так крали, витягали зовсім. Хто що міг, крали сильно. Жінка жила з чоловіком, дітей в них не було. Бандити, злодії, її зачинили в скриню. Ну, як вона вижила, то я не знаю. Корову забрали, а ліс у нас недалеко за городами. Зарізали, розтягнули. А ще як ми ходили в садик, там була Наташа, дівчинка, така повненька. І тої Наташки не стало в садику, не стало Наташки. Сусіди радом жили хати, а чи вони родичі, чи ні, то я не знаю. Вони її зарізали і зварили. А ті стали шукати. Дядько звався Олександр, а жінки не пам'ятаю, як звати. Бо всі Олександр. То вони в горняток вже знайшли варену ту дитину, і було ще м'ясо, то воно поховане там. То нам наказували, якщо ви йдете на вулиці, або хтось вам дає намистечко чи щось, не йдіть ні до кого, не заходьте, ні до кого, йдіть прямо. То ми боялися, бо це ж, я ж ту Наташу знаю. Тоді, бо тут ж далі і церква була, то там був великий льох. То казали, що туди батюшку того запхали, то він там і вмер. Там щось, казали, тато, щось там горіло, були підпалили, але погасили. Кажуть, це комуністи палять. А в 40-му році її розібрали. Така красива церква, дерев'яна, здорова, ну дуже красива. То мені зробили клуб, а через дорогу дід помер, Архип,
музика теж, фамілія, Павло, музика, і Митя, хлопчик, 28 року. Я понесла молоко йому нести, бо просили, що принесіть молока. Я понесла йому молоко, а він на столі вже нарадяний. Я ж, кажу, молоко тобі принесла. Чого ж ти, кажу, ліг тут? Ну, вони всі дивляться на мене. І ще менші хлопчики там померли. То 4 в цій хаті. Сусід, то це в нас 3 було похорони. Як дядько вмер, тато зробив йому добовину. Бо ховали без добовин. Копали великі ями, там вони є на цвинтарі, де поховані ці, що помирали. То на купу складали, поки не повно. І все. Вийшла на вулицю. Ой, дівчата, що в нас случилось, що таке? Володя, братик, умер. Ніхто не плакав, нікому не шкода, нікого. Умер і все. Тоді вмер ще й батько. Підвода їде, збирає і все. І ніхто не плакав, ніхто не біг, ніхто горілки тої не ставив, як уже почали. Як умер, тепер весілля роблять. А тоді ніхто нічого. Забрали, повезли і все. На цьому кінець.